Вже за 2 дні Михайло Загородний має відкрити пленарне засідання обласної ради. Поки ж депутати працюють у комісіях та опрацьовують питання порядку денного. Їх назбиралося більше 40 десятків. Серед найбільш обговорюваних питань наступної сесії – це питання обласного бюджету, питання використання червоно-чорного прапора та питання фінансування обласного аеропорту. Знову переглядати вміст обласної казни депутатів змушують потреби на округах. Тому департамент визначає видатки в порядку пріоритетності. На засіданнях комісії виникли інші питання. Безумовно, що фінансові ресурси у нас вирішити 100% всі проблеми не було. Тим більше по тих питаннях, які дороговартісні і були озвучені вперше. Просто фінансового ресурсу не було. Місцеве підприємство «Хмельницьк Поліграф-сервіс» вже найближчим часом може зазнати реорганізації. Це за умови, що за це проголосують депутати на сесії. Фактично, це є площа 600 квадратних метрів. Відповідно до висновків цих комісій, є пропозиція управління все ж таки підтримати запропонований проект рішення і приєднати це підприємство до комунального підприємства «Комунальники». В подальшому на розсуд депутатів обласної ради пропонується розглянути питання у разі доцільності включення цих нежитлових приміщень. На пленарне засідання депутати підготували і ряд звернень, зокрема щодо законодавчого врегулювання прав громадян на зброю. Прозорість механізму отримання дозволів та застосування таких одиниць викликає в обранців багато запитань. Народні депутати, які ініціювали прийняття даного закону, вони обіцялися, в принципі, усунути ті недоліки, які були висловлені науково-експертним бюро, і подати, аби включили в перелік питань порядку денного, що розглядається на 8-й сесії. Ще одне звернення, котре може викликати довгу дискусію на сесії – використання червоно-чорного прапора на території області. Голова обласної ради вже доручив створити спеціальну комісію з фахівців, щоб ті розібралися в усіх юридичних та історичних тонкощах питання. Тетяна Москальчук, Олександр Галянт. Головні новини Хмельниччини.